Вже третій тиждень Славут, Чернігів та Київ з'єднує електричка та потяг. І нагадати собі це довоєнне відчуття вільного та безпечного пересування дуже хотілося. Наприкінці минулого тижня ми вирушили до цієї захоплюючої подорожі до столиці. Почнемо з електрички. До Чернігова ранкова майже напівпорожня. За вікном звичні краєвиди, лише при під'їзді до Чернігова ознаки війни, іноді окопи та напівзруйновані будинки. Швидкісний поїзд на Київ стоїть на сусідньому шляху. Дуже зручно. Поїзд теж напівпорожній, правда, не двоповерховий, як обіцяли. Двоповерховий ходить, але тільки вдень. Комфортне сидіння, столики, м'яке, заколисуюче пересування. За вікном ті ж пейзажі, тільки іноді щось незвичне. Поїзд з будиночками. Подарунок від Польщі. 3 години 15 хвилин у дорозі проходить непомітно. А ось і Київ. Начебто все як завжди, але якщо придивитись. Київ вражає контрастами. Протитанкові іжаки на Майдані. Замаскований пам'ятник Богдану Хмельницькому. Величезний плакат на честь Маріуполя. Людей у центрі багато, як у будній день. Машин, мабуть, менше, зате багато електроскутерів. І практично скрізь прокат велосипедів. Громадський транспорт ходить рідко, тому у салоні завжди багато пасажирів. Щодо метро, то працюють не всі станції. Хрещатик, Майдан Незалежності, Дніпро, гідропарк закриті. У центрі традиційні сувеніри, більш з патріотичними написами. Шарфи для вболівальників та протигази, мабуть, навчальні. На жаль, не працює Макдональдс, а голуби, як завжди, нахабніють. Під час війни навіть більше. Магазини в основному працюють, але є закриті точки. Киян та туристів приваблює виставка ворожої підбитої техніки на Михайлівській площі. Вони хотіли взяти Київ за 3 дні. І їх привезли. Але вони вже не в тому вигляді, як вони хотіли покрасуватись на Хрещатику. Побиті, покорежені. Сирена повітряної тривоги нас застала біля виставки техніки. Але з'ясувати, де тут є бомбосховища, не вдалося. Боже, все як у Славутичі. Кияни, як і раніше, люблять читати, стоячи за скутером, на мопеді і навіть на газоні, на Хрещатику. А деякі люблять помріяти. Театри працюють, правда, початок вистав перенесли на більш ранню годину, щоб встигнути повернутися додому до комендантської години. А ось про те, як ми провели перший військовий київський вечір у клубі «Мотлох», ми розповімо в окремому спецрепортажі. Четверг о 18 годині. І як невелика реклама, скажемо, все було поетично, цікаво, весело і трохи сумно, як і належить при зустрічі зі старими друзями. Я життя не підганяла, зупиняла, як могла, а ніколи не встигала, хоч хвилини берегла. Діти виросли, не щулись, а вже сила, дивина, як дівчам була, забулось. Старість, новина. А тепер мені хочеться додати замість новина ще й війна.